В Україні під час війни кількість передчасно народжених малюків зросла на понад 15%. Щоб допомогти українській малечі, яка зашвидко з'явилась на світ, гурт «Творчі», компанія «Віза» та «Юнайтед-24» запустили проєкт «Небайдужі рятують серця». З нагоди старту проєкту на центральному залізничному вокзалі відкрили спеціальну локацію, на якій розміщена інформація про проєкт та код для донатів. У недоношених діток, як правило, ще не повністю розвинені життєво важливі функції, такі як самостійне дихання, терморегуляція, можливість їсти. Тож денне світло і саме зовнішнє середовище надміру агресивні для них. Саме тому їх необхідно виходжувати в спеціальних умовах. Інкубатор дозволяє їх створити та задати необхідні параметри концентрації кисню, рівнів вологості та температури, тиші та освітлення, а також забезпечити можливістю парентерального харчування та цілодобовим моніторингом життєвих показників. Ініціатива має на меті зібрати 10 мільйонів гривень, що витратять на придбання 10 інкубаторів для маленьких українців. Збір триватиме до 28 травня. Кошти збиратимуть через платформу «Юнайтед-24» на рахунок Міністерства охорони здоров'я України. Старт ініціативи розпочали музичним перформансом. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні прийшов сюди на центральний вокзал Києва. Так, дякуємо за підтримку. Visa United24. Музиканти вже вирушили до Ліверпуля, щоб представити Україну на європейській сцені піснею «Heart of Steel».